Астрологічний прогноз на 13 грудня. Овен. Сьогодні все буде сприяти зростанню вашої популярності та авторитету. Ваша думка не залишиться без уваги. Романтичне побачення сприятиме зростанню життєвого потенціалу. Тілець. Багато хто в цей день відчують занепад сил. Не виключені проблеми в сімейних відносинах. Причиною може стати категоричність суджень. Проявіть витримку і такт. Близнюки. Важкий і небезпечний день. Зірки не рекомендують сьогодні займатися активною діяльністю, укладати угоди, планувати нові справи. Нові ідеї і плани приречені на провал. Існує ймовірність виникнення додаткових витрат. Можливо, спливуть старі борги або зобов'язання, про які ви забули. Рак. Вас чекають випробування в стосунках між батьками і дітьми. Постарайтеся пробачити нанесені вам образи. Не звертайте уваги на дрібні неприємності. Пройде час і все владнається. Лев. Сприятливий день для зустрічей з коханою людиною, романтичних побачень. Все буде сприяти прояву ваших талантів і здібностей. Сміливість і рішучість у вчинках принесуть вагомі результати. Діва. Велика ймовірність травм і нещасних випадків. Протягом дня слід уникати фінансової плутанини. Скасуйте поїздки і відрядження. Відмовтеся від великих покупок. Критично подивіться, на що ви витрачаєте гроші. Терези. Зірки вам не сприяють, а отже, будьте обережнішими у висловлюваннях. Велика ймовірність несподіваних проблем. Міцне здоров'я і впевненість у своєму успіху дозволить вам боротися з конфліктами. Скорпіон. Матеріальне становище відчутно погіршиться через непередбачені витрати. Вірогідні підступи недоброзичливців і заздрісників. В недалекому майбутньому ви зможете ясно уявити негативний розвиток подій. Стрілець. День здобуття внутрішньої свободи, осяяння, радості буття. Сьогодні вдало вирішуватимуться усі проблеми. Сприятливий день для нового знайомства, подружніх відносин, веселощів. Не упускайте можливості домогтися успіху в особистому житті. Козиріг. Протягом дня слід уникати індивідуальної роботи, що вимагає зосередженості і підвищеної відповідальності. Залучайте до співпраці нових партнерів. Вірогідні зміни в душевному стані, які залишаться непоміченими для оточуючих, але очевидними для вас. Водолій. Прагнення до високих недосяжних ідеалів може поєднатися зі зростанням тривожного стану, невдоволенням роботою або досягнутими результатами. Зірки рекомендують бути обачними у ставленні до свого здоров'я. Корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі, фізична робота. Риби. Сьогодні проявіть обережність і завбачливість. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змінить всі плани. Одним необережним словом ви можете незаслужено образити близьку людину. Це був астрологічний прогноз на 13 грудня.